Кожен, хто хоч раз реєструвався на сайті чи намагався купити квитки в інтернеті, стикався з дивною вимогою. Оберіть усі зображення зі світлофорами, введіть викривлені літери, підтвердьте, що ви не робот. Цю дрібну перешкоду називають капча, і мало хто замислюється, звідки вона взялася і хто вирішив, що комп'ютерам варто перевіряти людей на людяність. Сьогодні ми про це і розповімо. З вас уподобайка і коментар, а якщо дуже сподобається, то підписуйтеся, нові відео виходять щотижня. Отож, цю абревіатуру розшифровують як Completely Automate Public Turing Test to Tell Computers and Humans Apart. Цілком автоматизований публічний тест Тюрінга для розрізнення комп'ютерів і людей. Назва відсилає до британського математика Алана Тюрінга, який ще 1950 року запропонував спосіб перевірити, чи здатна машина мислити так, щоб людина не відрізнила її відповідей від людських. Капча перевертає ідею Тюрінга догори дригом. Тут не машина видає себе за людину, а людина мусить довести машині, що вона не машина. Термін створили 2000 року в університеті Карнегі Мелона 4 дослідників – Луїс фон Ан, Мануель Блум, Ніколас Гоппер і Джон Ленгфорд. Мануель Блум на той час був відомим криптографом і науковим керівником фон Ана, який тоді ще навчався в аспірантурі. Приводом стала цілком практична проблема компанії Yahoo. Боти масово реєстрували безкоштовні поштові скриньки і засмічували чати спамом, тому компанія потребувала способу для відсіювання автоматичних скриптів від живих користувачів. Команда з Карнегі Мелона запропонувала показувати спотворений текст, який людське око розпізнає без зусиль, а тогочасні програми розпізнавання символів – ні. Варто зауважити, що сама ідея з'явилася трохи раніше. Ще 1997 року дослідник Алтавіста Андрій Бродер зіткнувся зі схожою проблемою. Боти автоматично додавали посилання до пошукової системи, тож команда почала показувати спотворені числа, які людина могла ввести, а програма – ні. Та сама команда фон Ана дала явищу назву, формалізувала його як науковий підхід і 2003 року опублікувала роботу CAPTCHA – Using Hard AI Problems for Security, де обґрунтувала цікаву логіку. Щоб зламати капчу, потрібно розв'язати нерозв'язане на тоді для штучного інтелекту завдання – розпізнавання спотвореного тексту. Тобто безпека трималася не на секретному ключі, а на тому, що комп'ютери банально ще не вміли читати так добре, як люди. Технологія швидко розповсюдилася інтернетом. Форми реєстрації, коментарі у блогах, продаж квитків – усюди почали з'являтися ці смужки викривлених літер. І саме тут стається несподіваний поворот історії. До 2007 року капчу розгадували у величезних масштабах. За оцінюванням фон Ана, щодня люди по всьому світу вводили добрі 200 мільйонів таких кодів. Кожен забирав лічені секунди, але помножте цю дрібну дію на сотні мільйонів разів на день і дізнаєтеся, що людство щодня витрачало на боротьбу з ботами тисячі людинороків сукупного часу. Фон Ана це почало муляти. Величезний ресурс людської уваги зникав просто в нікуди, на завдання, яке саме собою не давало користі нікому, крім захисту від спаму. Тоді народилася ідея рекапчі. Фон Ан разом із колегами Беном Мауером, Коліном Макміленом, Девідом Абрагамом і тим самим Мануелем Блумом вирішили перетворити цю секунду людської уваги на щось корисне. У бібліотеках і архівах по всьому світу тоді саме проводили масштабне оцифрування старих книжок, газет і документів. Скасовані сторінки проганяли крізь програми оптичного розпізнавання символів, які непогано давали раду чітким сучасним шрифтам, але спотикалися об вицвіле чорнило, плями, давні гарнітури і пожовклий папір. Певного відсотка слів програма просто не могла розпізнати упевнено. Ідея рекапчі полягала в тому, щоб брати саме ці нерозпізнані слова зі сканованих текстів і показувати їх користувачам поряд зі звичайним, уже відомим системі словом. Людина бачила дві пари символів. Одну система вже знала напевно, вона слугувала контролем, а другу, те саме проблемне слово зі старої книжки чи газети, система хотіла розшифрувати. Якщо людина правильно вводила контрольне слово, то це підтверджувало, що перед системою жива людина, а не бот. А те, що вона написала для другого, невідомого слова, записували як варіант розшифровки. Коли достатня кількість різних людей незалежно одне від одного вводили однаковий варіант для того самого спотвореного слова, то його вважали успішно розпізнаним, і воно потрапляло назад до цифрового тексту книжки. Розрахунок виявився блискучим. Мільйони користувачів, самі того не усвідомлюючи, щодня допомагали розшифровувати те, з чим не впоралися програми. 2009 року компанія Google придбала рекапчу,
рекапчою почала використовувати технологію для проекту Google Books, а також уклала партнерство з New York Times для оцифрування газетного архіву, який охоплював період приблизно від 1851 до 1980 року. Понад 13 мільйонів статей. Читачі з усього світу, просто заповнюючи форму на якомусь сайті, буквально слово за словом відновлювали текст столітньої давнини. Але текстова капча поступово почала здавати позиції, тож Google відповіла на це новим поворотом, який виявився не менш показовим, ніж перший. 2014 року з'явилася рекапча другого покоління з пізнаваним чекбоксом «Я не робот» і за потреби додаткової перевірки набором фотографій, серед яких треба було обрати всі зображення з певним об'єктом – світлофори, автобуси, пішохідні переходи, велосипеди, пожежні гідранти. Логіка залишалася тією самою, що й у текстовій рекапчі, тільки матеріалом для розмічання стали не старі книжкові сторінки, а фотографії вулиць, знятих камерами Google Street View із схожими системами. Це вже було не просто питання оцифрування архівів. Розпізнавання об'єктів на вуличних фото – це одне з базових завдань для комп'ютерного зору, яке лежить в основі систем автономного водіння, картографічних сервісів і багатьох інших застосунків штучного інтелекту. Щоб навчити нейромережу впевнено відрізняти світлофор від вуличного ліхтаря чи один тип дорожнього знака від іншого, потрібні мільйони розмічених прикладів, де людина вже підтвердила, що саме зображено на фото. Компанії, які створюють подібну систему, зокрема проекти безпілотних автомобілів, потребують якраз такого розміченого масиву даних. Рекапча виявилася напрочуд ефективним способом отримати цю розмітку практично безкоштовно, розподіливши крихітний шматочок роботи на мільярди повсякденних взаємодій користувачів із інтернетом. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Ця історія має і зворотний бік, про який варто згадати. Мільярди користувачів роками виконували безкоштовну роботу з розмічанням даних, навіть не підозрюючи про це, а корпорація отримувала й оцифровані архіви і навчальні масиви для комерційних систем машинного навчання. Ніхто не просив дозволу для заповнення форми на сайті чиєюсь конкретною згодою на участь у тренуванні алгоритмів розпізнавання зображень. І формальної оплати за цю працю, звісно, не було. З іншого боку, важко заперечити практичний результат. Величезні газетні і книжкові архіви справді збереглися в цифровій формі завдяки саме цьому механізму. А без масового розмічання вуличних сцен сучасні системи комп'ютерного зору розвивались би значно повільніше. Сьогодні класична капча з викривленими літерами майже зникла з великих сайтів, і причина цього прикро іронічна. Технологію, яка мала відрізняти людину від машини, зламали ті самі нейромережі, для боротьби з якими її колись і задумували. Сучасні моделі розпізнавання зображень розгадують спотворений текст швидше і точніше за середню людину, а спеціалізовані сервіси автоматичного розгадування капчі пропонують це як послугу за копійки. Завантажив картинку, за кілька секунд отримав готову відповідь. Той самий прогрес комп'ютерного зору, якому рекапча колись допомагала звестися на ноги, розмічаючи мільйони світлофорів і переходів, тепер обертається проти неї самої. Великі мультимодальні моделі здатні водночас читати текст і впізнавати об'єкти на фото, упораються навіть із завданнями другого покоління. Обрати всі зображення з велосипедом чи автобусом їм не складніше, ніж людині. Тому 2018 року захист довелося переносити від запитання «що ти бачиш на картинці» до запитання «як ти поводишся?». Невидима рекапча третього покоління аналізує рух курсора, ритм натискань, історію браузера, усе те, що боту важко правдоподібно імітувати, навіть якщо він чудово розпізнає зображення. Але і це вже не остаточна межа. Боти на основі мовленнєвих моделей навчаються імітувати людську поведінку у браузері, проходити багатокрокові форми і навіть проводити діалоги у чатах підтримки, тож наступний раунд гри в кота і мишку найімовірніше зведеться вже не до розпізнавання, а до того, як правдоподібно машина вміє
прикидатися неідеальною, робити паузи, помилятися, вагатися так, як це робить жива людина. Цікаво, що сам Луїс фон Ан не зупинився на рекапчі, використовуючи ту саму ідею – перетворювати масово розподілену людську працю на щось корисне, непомітно для самих учасників. Він згодом заснував Duolingo – застосунок для вивчення мов, де студентські переклади текстів теж свого часу допомагали компанії отримувати матеріали для тренування систем перекладу. Утім, це вже геть інша історія. Хочете її почути в одній із наших розповідей? Якщо було цікаво, то не забудьте написати про це у коментарі. Нам дуже цікава ваша думка. А поки що, до зустрічі у новому відео.